Радо вітаю глядачів Виноградівського телебачення. Отже, після відпускного періоду творча група ТРК «Виноградів ТВ» увійшла до звичного трудового ритму і вже готова ознайомити вас з основними темами випуску, свіжими інформаціями та повідомленнями. Отже, стартуємо! У Закарпатській облдержадміністрації відбулося урочисте вручення нагород сім'ям загиблих учасників АТО. Державні нагороди рідним героїв після хвилини мовчання вручив керівник краю Геннадій Москаль. За особисту мужність і героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня нагороджено 6 бійців, зокрема лейтенанта Білака Василя В'ячеславовича Здрутинців. Орденом «За мужність» 3-го ступеня посмертно нагороджено солдата Совлича Романа Йосиповича Сфанчикова та рядового ковача Адальберта Адальбертовича з Виноградова. Вечірньої пори 31 липня на Виноградівщині сталася дорожня транспортна пригода з смертельними наслідками. 41-річний житель міста, перебуваючи у нетверезому стані, за кермом мікроавтобуса «Крайслер» на іноземних номерах біля Фанчикова виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з автомобілем «Дачія», за кермом якого перебував 19-річний мешканець Матієва. Молодий водій «Дачії» від отриманих травм помер у лікарні. Згодом 3 серпня також у лікарні помер 42-річний пасажир «Крайслера». Також було госпіталізовано іншу пасажирку «Крайслера» – 30-річну жінку з Виноградова. Водій «Крайслера» був освідчений на наявність алкоголю. Експертиза засвідчила в його крові 1,6 проміле. До речі, в 2007 році цей чоловік винуватець аварії, він вже скоював смертельне ДТП в Текові, де під колесами його автомобіля загинули хлопець і дівчина. Міліція порушила туди за даним фактом кримінальну справу, але винуватець трагедії втік за кордон і тривалий час переховувався в Італії. У 2012 році він був затриманий і екстрадований в Україну, і суд обмежився 5 роками позбавлення волі умовно з наданням іспитового терміну. Зараз водій в ізоляторі тимчасового тримання райвідділу міліції, за даним фактом розпочато кримінальне провадження. Президент Угорщини позбавив угорського громадянства 13 осіб, серед них громадяни Румунії і 5 українців. Серед позбавлених громадянства 4 уродженці Закарпаття із сіл Страбичово, Глибокий Потік, міста Ужгорода та 35-річний мешканець Хижі. Ще одна особа є уродженкою Волинської області. Анці Кушницькій у свій день народження не пощастило. У Виноградові в поїзд врізалась машина. 2 серпня малій залізниці виповнилось 106 років, і саме цього дня на залізничному переїзді у Виноградові по вулиці Ардовецькій близько 12 години автомобіль «Рено» врізався у локомотив потяга вузькоколійки. Від зіткнення ніхто не постраждав, а в автомобіля розбита фара та прим'ята ліва передня частина. Водій не помітив знак «Стоп» на залізничному переїзді і став гальмувати тільки почувши гудок потяга. Хто із депутатів районної ради є найактивнішим, хто з них найбільше прогуляв засідань, а також як іде процес децентралізації на Виноградівщині, про політичну і суспільно-економічну ситуацію, а також хто очолить Виноградівську РДА, все це дізнайтесь з програми «Діалог» з гостем студії головою райради Олегом Любімовим, яка вийде в ефір по закінченні інформаційної програми «Події тижня». Як повідомив голова громадської організації «Апологет» Федір Щубер, у неділю 2 серпня о 4 годині ранку біля приміщення державного підприємства «Виноградівське лісове господарство» директор організації Василь Агій провів інструктаж з працівниками державної лісової охорони та членами Виноградівського районного громадського формування «Апологет», приурочений до відкриття сезону полювання на пернату дичину.
З інформацією про боротьбу з браконьєрством, про строки та порядок проведення полювання виступив головний лісничий Михайло Марушка. До цього часу в Україні існувала практика відкриття полювання в другу суботу серпня. Тож вперше мисливці нашої країни за часів незалежності можуть розпочати свій сезон полювання раніше. Днями полювання є субота і неділя, а середа – до 1 листопада, тобто до початку проведення полювання на хутрових та парнокопитних тварин. Норма добування пернатої дичини одним мисливцем за день встановлена користувачами мисливських угідь. Після проведення відповідного інструктажа рейдова група у складі головного лісничого, провідного інженера, єгерів та членів громадського формування відправились на відпрацювання місць проведення полювання на пернату дичину. Щороку 28 серпня Виноградів святкує День міста і приймає гостей міжнародного фестивалю конкурсу «Кришталеві грона». Тож напередодні цієї дати Виноградівське телебачення розпочинає ретроспективний показ минулих урочистостей. У суботу о 14 годині за київським часом зможете переглянути заходи 10-річної давнини, а також наш ретропоказ розміщений на офіційному сайті Виноградівського телебачення і на нашій сторінці у Фейсбуці. Громадська організація «Виноградівські пацьорки» продовжує ярмарку «Майстри Виноградівщини», яка проходить у серпні щосуботи з 9 до 15 години за київським часом. У пасажі між вулицями Миру і Шевченка виставляються вироби майстрів нашого району в різних техніках прикладного мистецтва. Традиційно фестиваль «Кришталеві грона» розпочинає свою творчу роботу у серпні і скликає таланти не тільки з України, але й за кордоном. Цього року 17-й міжнародний конкурс «Фестиваль сучасної пісні і танцю» отримав присвяту імені Андрія Грігі, свого засновника і директора. Отже, конкурсна програма відбуватиметься з 24 по 27 серпня у концертному залі коледжу, а фінальний акорд «Гала-концерт» пройде цього року у парку Перені 28 серпня о 18 годині за київським часом. На Виноградівщині рятувальникам повідомили про пожежу, що 18 днів тому знищила 2 гектари пшениці. Тож тільки 29 липня надійшла ця заява про пожежу, яка виникла 11 липня близько 16:30 на приватній сільськогосподарській ділянці в Олешнику, урочище Вариське. 4 серпня фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення вилучили і знешкодили 2 вибухонебезпечні предмети, виявлені напередодні ввечері в Ужгородському та Виноградівському районах. Вибухонебезпечний предмет виявили у нашому місті по вулиці Івана Франка. На небезпечну західку натрапив місцевий мешканець, який порався на власному городі. О 20:30 він подзвонив до служби порятунку 101. По приїзді на місце події піротехніки вилучили один артилерійський снаряд калібром 76 мм, який пролежав у землі понад 70 років. 4 серпня його знищили на території колишнього військового полігону у Широкому. Національна спілка письменників з 20 по 22 серпня організовує у Виноградові фестиваль для молодих авторів «Карпатський Пегас». У програмі ознайомча екскурсія містом, вечір поезії біля вогнища, читання поезії «Верхи на карпатському Пегасі», «Бограч», неформальне спілкування, молодіжний слем, вибори музофестивалі, битва поетів за право бути лицарем музи, а також робота по секціях, майстер-класи відомих письменників, творча зустріч з читачами та продаж книг. У червні-липні на вулицях нашого міста було скоєно кілька нападів на самотніх жінок-перехожих. Грабіжник вночі або вдосвіта на велосипеді під'їжджав до жертви ззаду, виривав із рук жінки сумку і від'їжджав. Нічним гангстером виявився 22-річний раніше судимий місцевий житель. За даним фактом, міліція розпочала кримінальне провадження. У ході слідства доведено причетність затриманого ще до 4 аналогічних злочинів у місті. Грабіжник перебуває під вартою, слідство у справі триває.
28-річний житель Виноградівщини став жертвою телефонних аферистів і заплатив за віртуальну машину 16 тисяч гривень. На його мобільний телефон надійшло смс-повідомлення про те, що він став власником новенького автомобіля «Шевроле». Але для оформлення документів на машину необхідно переказати 16 тисяч гривень. Потім після смс-ки йому зателефонував невідомий, який назвався представником автокомпанії і пояснив, що на адресу компанії, при цьому він казав номер банківської картки, слід переказати цю суму для оформлення документів, і тоді машина буде його. Далі платіж пішов один за іншим, в результаті назбиралось 16 тисяч гривень. Коли з так званим представником обірвався зв'язок, постраждалий звернувся із заявою в міліцію. Шахрая розшукують. 3 серпня о 22 годині в чергову частину надійшло повідомлення про ДТП з травмованим. На місце події виїхала слідчо-оперативна група та наряд ДАІ. Як стало відомо, у Виноградові водій автомобіля «Мерседес» допустив наїзд на 69-річного пішохода, який рухався по проїжджій частині дороги в попутному напрямку, штовхаючи перед собою дитячий візок з продуктами харчування та макулатурою. Внаслідок ДТП літній чоловік отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований в лікарню. Загрози його життю немає. Автомобіль поміщено на спецмайданчик. По даному ДТП проводиться перевірка. Леді джентльмени, хлопці, дівчата, всі, хто зібралися лише задля того, щоб сьогодні для себе відкрити ще одну галузь. Галузь в розвитку спорту, галузь в розвитку, скажу, що здорового сенсу життя. Фітнес-центр ім'я якого Оліва. Ну що все, можна побудувати. Ось це. Все, що потрібно. Всі позиції для того, щоб все обласне місто. Неординарна подія зібрала нас сьогодні в центрі нашого гарного, чудового містечка. Завдяки зусиллям нашого земляка, депутата міської ради, поляка Владислава Миколайовича та його однодумців, на місці невеликого кафе, яке недавно було, за короткий час виросла сучасна, добротна, прекрасно оздоблена за європейськими мірками обладнана будівля Центру здоров'я і краси. Без перебільшення можу сказати, що цей об'єкт лягає у центр архітектурного ландшафту нашого міста. Щира подяка від цієї громадськості, пану Поляку, за цю чудову інвестицію і всім, хто вклав свою працю, свої знання, вміння у побудову, оснащення цього центру. Можу вам відкрити це і не таємниця, що на території нашої держави України, я думаю і не думаю, а знаю, таких центрів майже і нема. І не тільки на території нашої держави, а на території наших сусідніх європейських країн, особливо міст такого калібру, як Виноградово, то точно що немає. Наші мешканці, наші гості у цій будівлі будуть мати змогу оздоровлювати себе. Дівчата, жінки, підтримувати свою красу до глибокої, як кажуть, старості. Всі ми будемо мати, де провести свій вільний час, щоб пов'язати його із здоровим життям і красою. Фітнес-центр «Олімп» ви вже будете мати маленький сувенірчик, красивий. Ваше буде своє тримайте, тримайтеся і ваше, і на них також ми вас проведемо. День, так, дуже сподобалося, дивовижні враження. Я сподіваюся, що я тут буду далі займатися.
Звісно, це дуже такий величезний, я б сказав, це не просто фітнес-центр, це мегавеликий фітнес-центр з найбільш сучасними тренажерами. Я думаю, що таких в Україні дуже мало центрів насправді. Дуже приємно бачити, як розвивається спорт, тим паче на Закарпатті, що люди дбають про те, щоб оздоровити нашу націю, оздоровити наш дух. Тому дуже приємно бачити, що люди небайдуже ставляться до спорту. Розкажіть, ну як щодо порівняння? Тренажери в цьому залі і звичайні тренажери, як, наприклад, Porsche і там Honda. Ну, наприклад, якщо Porsche і Bentley, ну десь ось так. Насправді таких залів в Україні є багато, я думаю, таких тільки в Україні 2-3 зали аналогів цей. Дуже хороший рівень Gym 80, фірма одна із найкращих в світі, тобто тренажери дуже хорошої якості. В цьому залі безпосередньо присутньо практично весь список тренажерів, тобто можна пропрацювати всі м'язові групи дуже детально. Другий поверх – це практично зал функціонального тренінгу, де присутні є все спорадження для того, щоб максимально розвивати себе. Це як кільця, TRX, петлі, тобто ті тренажери, які дозволяють максимально розвивати себе у потрібному напрямку. Скажи, будь ласка, чи допоможе, можливо, цей спортзал розвивати спорт у рідному Виноградові? Адже я знаю, що ця тема тебе неабияк хвилює. Звичайно, що допоможе. Тут дивлюся, крім тренажерів, є і вільні ваги, так, є і гирі, є і штанги, безпосередньо тренажери, які дозволять людині, яка буде цього потребувати, зробити все для того, щоб досягнути найбільш якісної форми, ну і, відповідно, найкращих результатів. Поділіться, будь ласка, трошки вашою професійною думкою щодо оснащення цих спортзалів і яку оцінку можете дати тренажерам? Ну, даний спортзал, даний фітнес-клуб, я би сказав, оснащений на 5 з плюсом. Тут тренажери Gym 80, це є німецький бренд, професійні тренажери, тобто для пропрацьовки всіх м'язів, всіх групів м'язів. На даний момент зараз я працюю іменно в Спортлайфі в місті Львові. Іменно там тренажери значно нижчого класу, аніж тут. Ну, якщо прирівнювати іменно до машин, як ви сказали, ну, не знаю, мабуть, тут якийсь більше такий німецький бренд Mercedes. Ну, а в нас теж непогані тренажери, але класом трошки поступаються. Ну, як бачите, атмосфера досить позитивних, дуже багато позитивних вражень в людей. Я думаю, що іменно даний зал буде користуватися досить великим попитом, так як ціни іменно на самі абонементи є, ну, для Львова, можливо, це навіть смішні ціни, а іменно послуги тут на вищому рівні, тренажери на вищому рівні, інтерфейс, знову ж таки, на вищому рівні, тобто, я би сказав, 5 з плюсом. Будь ласка. Я бывал в разных странах, в разных городах, видел самые дорогие элитные клубы, самые массовые клубы, самые успешные клубы. Это город и Москва, и Нью-Йорк, и Дубай, и Гонконг. И могу сказать, что на сегодняшний день для Украины этот зал действительно является уникальным. Тем более для такого города, как Виноградов. Я считаю, что это огромный подарок. Могу утверждать, что это одно из самых элитных оборудований в Европе. В Украине очень мало залов оснащено именно этой маркой, поэтому с точки зрения статусности спортивного оборудования, можно сказать, что это самый статусный клуб, оснащенный оборудованием Gym 80 в Украине на сегодняшний день. Заниматься в клубе подобного уровня в городе Киева будет стоить в 2, в 3, а то и в 4 раза дороже, чем то, что они могут позволить себе в этом городе. Поэтому, безусловно, только ленивый не придет сюда. Я не приховую легкого хвилювання. Бо дуже прискіпливо ставився до відкриття Олімпу. Хотілося, якщо зробити, то зробити дійсно якісно, висококласно. І в кого є питання, чи доцільно будувати у невеличкому містечку заклад преміум-класу? Можу відповісти так. Ми самі обираємо те, чого достойні. І наше місто, достойне найкращого, Олімп, буде прославляти Виноградів і виховувати здорове, сильне, і красиве покоління. На благо всім. Дякую.